Вівторок, 27 лютого, в ефірі новини на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Пошматували прапор та зіпсували банер. У Дніпрі вандали зруйнували імпровізований меморіал на честь загиблих військових. Яка реакція правоохоронців? Єдина серед руїн. У Нікополі на одній з вулиць залишилась усього одна жителька. Наші журналісти розшукали героїчну жінку. Її історія в нашому репортажі. Ледь не відправив сусідку-пенсіонерку на той світ, проте за грати так і не сів. Чому у Дніпрі правоохоронці відпустили нападника? Не пропустіть у нашому випуску. 20 кілометрів ніс на собі важко пораненого побратима та врятував життя дитині з відірваними ногами. Розкажемо історію металурга, який став водієм медевака. Наруга над державним символом у самому центрі Дніпра, просто навпроти міської ради, невідомі порізали синьо-жовтий прапор, а ще пошкодили банер, але пошани, що біля меморіалу на честь загиблих військових. Це вже не перший акт вандалізму, кажуть активісти. Яка реакція правоохоронців? Далі репортаж Олени Петроченкової. Так виглядав державний прапор на алеї Пошани вчора зранку. Ці кадри зафільмували активісти. Пошкоджено також банер з написом «Алея Пошани». Ой, зрізали банер. Не, його не зрізали, вони вирізали кусок. Активісти кажуть, це вже не вперше. Час від часу невідомі вандали знущаються над меморіалом. Це вже втретє. Перше це вночі було 13 лютого, потім це було напередодні річниці 23 лютого і ось 26 лютого. Таке ганебне ставлення особливо обурює військових. Сюди вони приходять вшанувати полеглих побратимів. Я, як завжди, приходжу до братів. Мало того, що хтось топтався по алеї, немає флагів. От. А флаг 21-ї, взагалі, он, дивіться, брошений в тупу, он, зірвано, вирвано он з корінням. І брошено флаг ось 21-ї бригади, який висів тут. Цю алею називають народною. На маленьких прапорцях написані імена або позивні воїнів, що поклали своє життя. Кожен може прийти та вшанувати свого героя. Ініціатива пішла знизу, була якась думка, подумали, як її організувати правильно, в якому місці. Вирішили, що перед міською радою це буде найкраще. Є велика довга алея, центр міста. Зараз на алеї вже 465 іменних прапорців. Щоб люди, які живуть в місті, пам'ятали кожного дня про тих, хто гине на фронті. Ми всі пов'язані з цим. За фактом акту вандалізму люди написали заяву до поліції. За вказаним фактом поліцейськими Шевченківського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 338. Це наруга над державними символами. Зараз тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб або особи, причетної до вказаного злочину. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі строком до 3 років. На алеї Пошани вчергове все відновили, знов встановили державні прапори. Нехай мерить. Олена Петриченкова, Євген Дрос, новини 11 каналу. Отруїли собак, перевезених із зони бойових дій. Живодерський випадок у Кривому Розі. Там невідомі намагались вбити 4 лапих. У притулку налічувались близько 70 собак та 100 котів. Через шкуродерів загинув один пес, ще 2 намагаються врятувати. Власниця шелтеру, який облаштований у приватному секторі, підозрює місцевих. Каже, ті були невдоволені таким сусідством. Утім, за її словами, з людьми домовились почекати до весни, адже волонтерка придбала ділянку під повноцінний притулок і незабаром планувала переїзд. Ледь не відправив сусідку-пенсіонерку на той світ, а тепер знов на волі. Це про напад на літню жінку, який місяць тому буквально шокував чи не увесь Дніпро. Чоловік просто посеред вулиці побив пенсіонерку, а в результаті у жінки аж 5 переламів.
Чому ж кривник вже гуляє на свободі, розбиралась наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Постійні головні болі, запаморочення та синці. І це далеко не повний перелік наслідків жорстокого побиття. Вона вижила просто дивом, але й досі пані Раїса не оговталася від пережитого нападу. Без сліз та страху той кривавий день згадувати не може. Я підходжу до під'їзду, і він до під'їзду. Ну, думаю, це хтось з сусідів. Обернусь, привітаюсь. Обернулась. Він побачив, що я його побачила, і зразу до свого під'їзду спрямував. А я йому кажу: «Ти щось хотів?» Це просто не вкладається у голові. Двометровий кат зі звірячою жорстокістю накинувся на бідолашну пенсіонерку зі спини. В ньому вона впізнала свого сусіда. Свою жертву чоловік вистежував, а щойно зрозумів, що його викрили, буквально накинувся на жінку з кулаками та вдарив головою ось об цю стіну, а потім щосили почав гамселити по обличчю. Нападник себе геть не стримував, бив жінку, немов скажений, своїй жертві наніс аж 5 переломів. Оскульчатий перелом гайморових пазух, ото-то. Потім перелам нісу. Перелам щелепи правої, бо він звідси начав. І мені спасали ніс, щоб я могла дихати якось. Мені тільки на 4-й сутки зняли, і то знімали за 3 заходи. З останніх сил Раїса гукала на допомогу. На крики збіглися сусіди. Моторошна картина і досі перед очима місцевих. Так кричить ужас, я ж вискочила і почала піднімати рай. Єлі-єлі, нікого ж не було. Кров льється із носа і розбите лицо. А от нападник одразу ж втік до власної квартири. За побитою жертвою спостерігав з вікна. А що ж правоохоронці? Чоловіка навіть не затримали, а шпиталізували на психіатричну експертизу. Наразі розпочато досудове розслідування за статтею 122 Кримінального кодексу України. Це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. В рамках відкритого кримінального провадження буде призначена експертиза. Слідчі отримують результати, направлять справу до суду, і суд уже буде розглядати та призначати покарання. Неадекватний сусід Олександр Хвостіков. Місцеві кажуть, самотній чоловік вже давно страждає на психічні розлади. Тривалий час лікувався. Та все марно. Коли востаннє повернувся з лікарні, буквально залякав увесь двір. Це просто шок. Виявилось, пані Раїса не перша його жертва. 30 жовтня я йшла і чую, як вроді би за мною хтось іде. Я так повертаюся різко. Передо мною стоїть такий високий мужчина, я говорю: «Ой, я вам не намішаю, проходіть». І він отак от бере мене в лоб, мішаєш, і тільки раз, потім бере він мене сюди в сонячне сплетіння, вдаряє, я падаю. На роботі, а чого ти в поліції? Говорю: «Ну тому що я, ну чесно, не довіряю. Нема трупа, нема діла». Та не встигла остання жертва оговтатися та загоїти рани, як нападника вже відпустили. Ви не повірите, але нам вдалося розшукати того самого Олександра. Лише послухайте, в якому стані чоловік. Дома КГБ. Родився КГБ дома і прийшов. Знаю, що його нету, його в живих нету. Такого сусідства місцеві відверто бояться. Дітей на вулицю самих не випускають, а Олександра обходять 10-ю дорогою. Олена живе просто через стіну від неадеквата. Каже, дійшло до того, що довелося навіть озброїтись. Ми зустрічаємось у ліфті, в тамбурі, то так, є побоювання. Я хожу з балончиком. Насправді мені чоловік купив балончик, щоб, ну, якщо що, то були якісь захист хоч якийсь. Дикий невмотивований напад на сусідку правоохоронці кваліфікували як нанесення тілесного ушкодження середньої тяжкості. За це агресору може загрожувати усього до 3 років тюрми. Але навіть це не точно, бо якщо його визнають неосудним, Олександру світить примусове лікування. Чому ж зараз небезпечний чоловік на волі і чи може взагалі уникнути покарання? Невже чекають наступну жертву?
Ввечері окупанти атакували Дніпропетровщину дронами і ракетами. У Новомосковському регіоні ППО збила ворожий безпілотник. У Криворізькому зенітники знищили дві крилаті ракети. Відночі під вогнем Нікопольщина з артилерії окупанти били по самому райцентру Мирівській та Червоногригорівській громадах. Загалом росіяни випустили близько 25 снарядів. Люди не постраждали. Пошкоджено одну школу, вантажівку і сільгосптехніку. Дніпряни, будинки яких потрапили під ворожі обстріли 25 лютого, можуть отримати грошову допомогу. Для цього треба подати заявку через Дію або звернутись до адміністрації Новокадацького району з пакетом документів. Фахівці кажуть, власникам зруйнованих осель варто також зафіксувати пошкодження майна на фото. Після цього, якщо це документи ці будуть надані, ми складаємо акт, фотографії прикладаємо туди. І ці документи відправляються вже для людей, звертаються для міського департаменту соціального захисту для надання матеріальної допомоги. Також ми радили всім мешканцям, які постраждали внаслідок цієї ракетної атаки, зареєструватися в Дії, поставити повідомлення в Дії для участі в її відновленні та подальших репарацій. Вночі росіяни атакували міста України балістикою, запустили Х-31 та 4 керовані авіаційні ракети Х-59. Скерували і 13 БПЛА. ППО знищили 2 ракети і 11 дронів. На Сумщині загинули двоє правоохоронців, 4 людини поранені. Окупанти вдарили просто по будівлі ферми. Слідча група виїхала фіксувати наслідки. У цей момент ворог повторно відкрив вогонь. І на фронті ЗСУ за сьогодні збили 2 винищувача-бомбардувальника. Знищили їх на східному напрямку. Це вже 5-й Су-34, збитий за лютий місяць. Також, за даними повітряних сил, цього місяця ліквідували Су-35С і літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. 50 мільярдів євро для України в ЄС проголосували за надання допомоги. Підтримали фінансування 536 євродепутатів. Проти виступили 40. Програма розрахована на 4 роки, утім український уряд просить надати посилене фінансування у перші 2. Загалом цей пакет надважливий для країни, оскільки покриває близько половини бюджетних витрат. Врятував життя дитині з відірваними ногами. 20 кілометрів вніс на собі важко пораненого побратима. Далі про металурга, який став водієм евакуаційної автівки. Лиман, Бахмут, Авдіївка. За плечима найгарячіші бої. Сьогодні «Інтерпайп» у рамках системної підтримки своїх співробітників на фронті передав бійцю пікап для евакуації поранених. Перші враження від тест-драйву та історії з передової, які беруть за живе. Далі в сюжеті наших кореспондентів. Їдеш, яма велика, а ти їдеш не на маленькій скорості, 150-160 кілометрів. Якщо ми будемо медленно рухатися, нас розіб'ють. Олександр – водій медиваку. Із автівок, побитими та повними бруду дорогами Донеччини, він витискає максимум. Щоб врятувати життя, рахунок йде на хвилини. Скільки треба, щоб померти хлопці? Якщо в нього мілкі поранення, то він за час помре. Якщо велика кровотеча, то це 3 минут. Наш герой у масці, адже на українських медиків росіяни постійно полюють. Питаємося убирати крести. Там ми працюємо без шевронів. І раніше були снайпера, зараз перша ціль – це медики. До повномасштабної Олександр був штабелювальником металу на «Інтерпайп НТЗ». Мобілізований в квітні минулого року. Після навчання став членом екіпажу «Медиваку». Працював на найгарячіших напрямках Донеччини – Лиман, Бахмут, Авдіївка. Там найстрашніше, каже, це каби, якими росіяни бомбардують цілодобово. 500 кілограм до 2 тонн. Яма так, приблизительно така машина влізе всередину. Від 60 до 90 кабів прилітає. І це тільки каби. А ще є артилерія, безпілотники. За 10 місяців служби парамедиком у воїна є вже 2 нагороди. На Лиманському напрямку він діставав поранених із зруйнованого росіянами будинку. Почали розкапувати. Там була дівчинка маленька. У дівчинки не було половини туловища. Дівчинка жива, без ног, правда.
Ну, я думаю, що в неї все добре. Її лікують в Германії зараз. Друга нагорода – за порятунок побратима. Росіяни атакували евакуаційну групу Олександра із 3 безпілотників та танку. Машину розірвало, отож тяжко пораненого товариша довелося нести на собі. Його поранило ноги, туловище і шия. Я затампонував, перев'язав і на собі 18 кілометрів вниз. Ну, виніс. Сьогодні воїн вперше бачить нове евак-авто. Машину придбав «Інтерпайп», який опікується кожним своїм співробітником на фронті. Надіюсь, він вам допоможе у вашій складній справі, так що і приведе вас до нашої бажаної перемоги. Дякую. Олександр одразу ж оглядає місткий кузов. Сюди хлопців 4 сяде. І лежачий хоча б один може бути. Далі тест повного приводу на прохідність. Там всі дороги розриті танками. І там, щоб ти розумів, руля така, ну, сантиметрів по 30-40. Така машинка буде шикарно виручати хлопчиків. Привіт, Русик. Привіт. Боєць додає, роботодавець постійно допомагає формою, специфічним і дороговартісним обладнанням. Ось, приміром, новий рюкзак, який допоможе реанімувати пораненого. Береш цю штуку, одягаєш на рот та нос і пішов качати. А завдяки ізраїльським гемостатичним бинтам є можливість рятувати воїнам кінцівки. Адже турнікетом перекривати кровотечу можна не більш як на 2 години. Цим ти забинтував і відпускаєш потихеньку турнікет. Якщо в тебе кровопотері немає, тобто не біжить ніде, значить ти залишаєшся з цією штукою. Ця штука тебе врятує твою ручку, ножку. В Олександра, як і в кожного військового з «Інтерпайп», є своя менеджерка, яка постійно на зв'язку із бійцем. Координує допомогу та підтримує оборонця. Буває таке, що і ввечері може написати: «Ір, я завтра буду у місті, заскочу, мені потрібна допомога». У медику завжди потрібні ліки. Завжди потрібні турнікети. Із техніки – це рації. Їм треба донести інформацію, щоб вони їдуть, щоб їх вже чекали. Бензопіла, сварочний апарат, ключі, каністри, речі, рюкзаки, грілки. Все те, що нам потрібно, все вони дають. Співробітники компанії в тилу та на фронті – це велика родина, каже Ірина, яка тримається. Попри сотні кілометрів відстані, перебої зі зв'язком та постійні загрози на передовій. В мене 200 бійців, я за кожного переживаю. Вони вже для нас як рідні. Саша дуже позитивна людина, дуже. Не дивлячись на те, що у нього важка місія, але він молодець. Він посміхається, він підтримує, він завжди каже, що нічого, прорвемося, все буде добре. Це надихає. Олександр із новою машиною вже виконує нові завдання на фронті. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Єдина жителька розбомбленої вулиці – це реалій Нікополя, який росіяни щодня атакують з артилерії та дронами. Берегову лінію обмілілого через теракт Каховського водосховища окупанти буквально знищують. Так, що на одній з вулиць залишилась усього одна жителька. Наші журналісти розшукали героїчну жінку, її історія в нашому репортажі. Мене в сусідньому домі підкинуло і бросило на пол. Я лазила рачки і кричала не своїм голосом. Так було страшно, дуже страшно. Пані Любов згадує один із ворожих обстрілів Нікополя. Жінка мешкає на береговій лінії. До будинків сусідів ділиться прилітало вже не раз. Нині жінка – єдина мешканка на всій вулиці. Я тут зараз навкруги немає кого. А ще я кормлю тих собак, що залишилися біля цих хат. У мене їх 6. Я кожен день варю і кормлю. Знаєте, собаки лучше людей, деяких наших сусідів. Одного разу, згадує Любов, окупанти влучили і в її оселю. Тоді, каже, вижила лише завдяки тому, що снаряд не розірвався. Я бачила оцей верх, який устряв там у землю. От. Ну, потім ми визвали МЧС і вони винесли його. Ну і потім мені зробили кришу і все, але ж її знову пошкодили. Утім, виїжджати попри постійну небезпеку жінка не хоче. Каже, потрібна своєму будинку та 6 підопічним. Якщо Господь Бог оставив мене жити, значить я нужна тим 6 собакам. І буду вдома, і буду тут, і буду кормити собак,
і буду чекати, поки втік. Я не, в мене нема слова їх назвати, поки вони підуть від нас. Буду чекати. За час Великої війни у Нікополі окупанти понівечили понад 4 тисячі приватних будинків. Утім, місцеві на зло ворогу продовжують відновлювати оселі. Їх, кажуть, не зламати та не залякати жодним терором. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу. Врятував з-під обстрілів і забрав до себе. Правоохоронець з Дніпропетровщини під час служби на Херсонщині знайшов у розбомбленому будинку наляканого собаку. Через вогонь росіян пес був травмований і контужений. Пошуки власників були марними, а сам чотирилапий ні на крок не відходив від поліціянта. Тоді Олександр забрав собаку до себе, улюбленця назвав Бруд. Він став для нової родини справжнім другом і тепер попереджає нових власників про небезпеку. І наостанок про погоду у Дніпрі. У середу синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря в день буде 6 градусів тепла, вночі мінус 1. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі!